Доброго ранку ще раз. Ми повернулися. І от у нас в гостях Ірина Ковпашко, заступник голови правління Пенсійного фонду України. Доброго ранку вам, доброго пані ранку Ірино. Вам. Раді доброго вас ранку. Бачити і дуже вдячні, що ви прийшли до нас в студію. Скажіть, будь ласка, ви свою пенсію вже порахували? Влаштовує вас розмір, якщо ви використовували цей електронний калькулятор? Безперечно, використовували, безперечно порахували. І я розраховую... І безперечно влаштовує. Я можу лише сказати, що я розраховую на те, що коли настане мій час виходу на пенсію, то тоді показники будуть кращі. Ага. Тобто, Так, ми просто хочемо розтлумачити для всіх глядачів завдяки вам, що ви маєте на увазі, які показники, і якщо можна, в двох словах розкажіть взагалі, про що йдеться, про який калькулятор йдеться. Взагалі, це наш звичайний стандартний сервіс, який дає можливості порахувати ту пенсію, яка була б, якби ви на пенсію виходили сьогодні. Пряма залежність від зарплати. Тут два показники, які впливають на розмір. Насамперед, це тривалість стажу, тому що тривалість страхового стажу, вона впливає на право на пенсію. І другий показник – це та заробітна плата, отримуючи яку ви сплачували з неї, чи роботодавець з неї сплачував єдиний соціальний внесок. Тобто враховується виключно легальна, біла заробітна плата. Зрозуміло, з яких податки платять, зрозуміло. Не податки, а саме єдиний соціальний внесок. Ну, це само собою, так. Розуміло, але тут, розумієте, якась така виходить тоді нестиковочка. Тобто є зарплатня біла, от, наприклад, вчителя, до прикладу, беремо, так, вчитель отримує зарплатню офіційну. Працює 25 років стажу. У нас зараз таких коментарів мільйони, ми вам потім зачитаємо декілька. Але при цьому пенсія 1500, максимум 2000 гривень. Чому так виходить, якщо є і стаж, і офіційна біла зарплатня, і нарахування, внески оці були сплачені своєчасно? Якщо ми говоримо про тих пенсіонерів, хто давно на пенсії, то тут потрібно рахувати і потрібно дивитися, а який же рівень заробітної плати ці люди отримували в той період, коли вони працювали. А зарплата їхня була саме така, яку їм платили. Тобто вони не могли впливати, може вона бути високою, чи може вона бути невисокою. І на сьогоднішній момент ми з вами повертаємося до тієї економічної складової, яка також впливає на рівень забезпечення після виходу на пенсію. Це ключовий фактор все одно зарплатня, яку ти отримав. І в будь-якому випадку це економіка. Тому що сьогодні ми з вами знаходимося в реформованій солідарній системі. Це коли джерелом коштів для виплати пенсій нинішнім пенсіонерам є відрахування від нас з вами, від тих, хто працює, від тих, хто сплачує єдиний соціальний внесок. В будь-якому випадку можна говорити, що та формула, по якій рахується пенсія, це та, яка дуже нагадує, наприклад, німецьку формулу. От так. Саме так. Але впливає безумовно той економічний стан, який ми на сьогоднішній маємо, і ті кошти, які можна використати на виплату пенсії. Тому що, якщо говорити по показниках, то безумовно, сьогодні ті видатки, які йдуть на пенсію, це приблизно там 9-10% внутрішньовалового продукту. І це той показник, який приблизно на рівні із європейськими країнами. Але маємо інші цифри просто. Саме так. Ви вже самі заговорили про європейський досвід і про німецьку модель, яку ми більш-менш схожу маємо. Та? І от зараз середня пенсія в Україні найнижча в Європі. Це ми приходимо вже від моделі до цифр конкретних. Саме так. Становить трохи більше 3000 гривень. Тобто це приблизно 127 доларів. Для розуміння, за ці гроші український пенсіонер може купити 135 кілограмів цукру або орендувати однокімнатну квартиру в районному центрі. Отак. Ну, для порівняння, у Білорусі середня пенсія становить вже 170 доларів, за неї там можна купити 270 кілограмів цукру або зняти квартиру в спальному районі Мінська, вже столиці, не районного центру. Ну, а у розвинених країнах Європи ситуація з пенсіями кардинально відрізняється. Німецькі пенсіонери, яких ви згадували, німецька модель, та, отримують 1500 доларів. За ті гроші можна купити 2000 кілограм цукру і зняти однокімнатну квартиру в Берліні. Це столиця, але це не найдорожче місто Німеччини, будемо справедливі. Та. У пенсії в середньому отримують французькі пенсіонери отримують в середньому 1200 доларів. Цієї суми вистачить на 400 кілограмів цукру або ж на оренду квартири в Парижі. А це вже одне з найбагатших міст і найдорожчих вже у Франції. Та? Тому так багато французьких пенсіонерів по світу, та? Ми бачимо. Ну, іншими словами, простими, чому в українців такі низькі пенсії, чи зміниться оця колись ця ситуація? Це такий, можливо, нам німецька модель не підходить, якщо у нас такі ці цифри у зарплатах набагато нижчі, ніж у Німеччині.
Може, якась інша модель? Ні. Ми з вами повинні розуміти, що сьогодні те, що отримують наші пенсіонери після виходу на пенсію, це лише те, що їм спрямовується з одного рівня, тільки з солідарної системи. Є і працює з 2004 року у нас ще не державне пенсійне страхування. Тобто це виключно там, де людина добровільно вирішує для себе робити якісь там внески до недержавного пенсійного фонду, щось отримувати у вигляді виплат. А чекайте, так багато людей роблять? Може, до сих пір банкам більш довіряють? Банкам скляним, я маю на увазі. Різна ситуація, можна і про це говорити, тому що це не дуже популярно. Але лише в тому випадку, коли в Україні запрацює повноцінно три рівні, коли люди матимуть можливість отримувати свою зароблену пенсію із солідарної системи, коли запрацює накопичувальна система, до речі, знаєте, що дуже багато про це говорять, але до цього часу, на жаль, не визначено ключові позиції. Тобто, хто має бути учасниками накопичувальної, яка має бути структура, яка має бути система, яка має бути модель. І оце не державне пенсійне забезпечення, тільки вони в сукупності, три оцих рівні дадуть можливість отримувати більш достойне забезпечення після виходу на пенсію. Але на даний момент, я так розумію, окрім білої зарплатні і стажу, нам ще потрібно замислюватися про те, щоб просто відкладати гроші окремо, скажімо так, для того, щоб більш-менш так вижити просто потім. В будь-якому випадку це рішення кожної конкретної людини, яка розраховує при досягненні певного віку, чи не розраховує щось отримувати відповідно від держави і розраховує, на що вона буде жити в майбутньому. Ваша порада, так розумію, все-таки відкладати трохи. Як на мене, це намагатися працювати з високою зарплатнею, з офіційною зарплатнею, і тоді можна розраховувати, що при втраті працездатності можна розраховувати на виплати від держави. Ірина Ковпашко, заступник голови правління Пенсійного фонду України, наш гість сьогодні. Говоримо, як ви зрозуміли, про пенсію, як вона накопичується і що робити, щоб, м'яко кажучи, достойно жити у похилому вже віці, поважному. Ми переходимо до ваших запитань, їх безліч, їх багато. От Вікторія Го пише нам в інстаграмі, будь ласка, покажіть. Добре утро, 25 років стажа педагогічного, ребенок з інвалідністю підгрупа А, невербальний. Можу я уйти на пенсію і получати його, мать-одиночка, спасибо. В будь-якому випадку для тих жінок, які народили, виховали до 6-річного віку особу, дитинку з інвалідністю, то їх вік виходу на пенсію 50 років за наявності стажу не менше 15 років. Якщо вже досягла віку 50 років, може безумовно вийти на пенсію. Пенсія формується таким же чином, так? Розмір пенсії обчислюється на загальних підставах, але варто говорити, що чим раніше виходить чи то жінка, чи то чоловік на пенсію, тим менше має стажу, тим в будь-якому випадку це впливає на розмір. Зрозуміло. А ще одне питання в нас є від глядача. Володимир Тернопільський пише: у мене питання стосовно пенсії. Я тільки-но вийшов на пенсію і у мене 38 років стажу. Я вчитель вищої категорії, старший вчитель, а пенсія всього 2700. Чи враховуються найкращі 5 років з матеріальної точки зору? А якщо так, то чому ж тоді така маленька пенсія? Дуже прошу задати це питання. Ну, щодо вчителів, я вже сказала, що вони отримували таку зарплату, яку їм платила держава. І знову ж таки, ця оплата залежить ще, крім того, від педагогічного навантаження. Що стосується періоду, за який враховується заробітна плата, то в будь-якому випадку враховується найкращі 5 років, але у період до 1 липня 2000 року. А крім того, враховується вся абсолютна заробітна плата, яка людина отримувала з 1 липня 2000 року. Тобто заробітна плата складається по факту з двох частин. Перша частина – це найкращі 5 років, і друга частина – це все те, що отримувала людина з липня 2000 року. Саме так. Через те, найкращі роки враховуються, якщо це вигідно робити, але не можна говорити, що в той період, коли вже було введено оце загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, коли рахується заробітна плата і стаж по сплаті внесків, то в цій ситуації цей період також має значення. Через те завдання не просто отримувати якийсь невеличкий період високу зарплату, а протягом тривалого часу. Ну, стабільно, зрозуміло. Саме так. Є пенсія. Це так впровадження такого діджитальної історії для пенсіонерів. Да? Наскільки це взагалі актуально людей похилого віку в нашій країні, оскільки вони не часто вміють користуватися інтернетом і комп'ютером, а можливо їм краще б, щоб поштарі приносили оперативніше? Питання поштарів – це доставка. Так. Доставка може бути або шляхом зарахування на рахунок в банку, або доставка додому – це поштар. І яким чином, що таке, власне, є пенсія? Це можливість і спосіб отримати послугу, тобто призначити пенсію, не звертаючись до органу пенсійного фонду, або звертаючись, надавши мінімальну кількість документів.
На сьогоднішній момент, як тільки почали говорити про її пенсію, ми вже впровадили отакий собі сервіс. Це призначення пенсії за принципом одне відвідування. Людина має можливість через веб-портал фонду, маючи кваліфікований електронний підпис, подати документи, прикріпивши до заяви скановані копії, наприклад, тієї самої трудової книжки. І уже коли рішення про пенсію буде прийнято, і вона тільки прийде, по факту пред'явить оригінали документів і зможе свою пенсію отримати. Запросити когось, що прийшов додому, допоміг, цього немає, та цієї функції? Ну, на жаль, пенсійний фонд не має таких повноважень ходити додому. Але я думаю, ви погодитеся, що ті пенсіонери, які тільки будуть виходити на пенсії, ті, хто вже вийшли от не так давно, вони є досить впевненими користувачами. Абсолютно. Так, є з них і достатньо прогресивні, які освоюють комп'ютер, освоюють навики. І ті, які дуже часто користуються і нашими сервісами, і ті, які користуються насамперед соціальними мережами. У нас є ще одне питання від глядачки Іглінської. Якщо я працюю на трьох роботах з мінімальною зарплатою, то чи будуть ці зарплати додаватися при розрахунку пенсії? Чи буде враховуватися одна мінімальна? Ні. В будь-якому випадку при обчисленні розміру пенсії враховується вся сума заробітної плати, з якої нараховано та сплачено єдиний соціальний внесок в межах максимальної величини. І оскільки сьогодні ця максимальна величина десь там на рівні 62 тисячі гривень, то безумовно три мінімальні заробітні плати буде враховано повністю, якщо з них сплачено єдиний соціальний внесок. Віка Чупринська питає, чи входить у стаж навчання на стаціонарі? Зараз я чітко запитаю, на стаціонарі в інституті. Будь ласка, чи входить цей стаж? В будь-якому випадку навчання, чи то в вищому навчальному закладі, чи в середньому навчальному закладі, враховується до стажу, якщо воно мало місце до 1 січня 2004 року. Тобто з 1 січня 2004 року страховий стаж – це виключно період, коли за людину роботодавець сплачував страхові внески, або коли сама людина, наприклад, як фізична особа-підприємець, сплачувала за себе страхові внески. Бюджетна тобто, форма, контрактна форма немає значення? Немає значення, лише денна стаціонарна і та, яка мала місце до 1 січня 2004 року. Розуміло. Після цієї дати тільки у випадку, якщо студент десь працював офіційно, за нього сплачувалися внески, то це буде як період роботи. Ще одне питання від Каті Бігуненко. Цитую, мені 55 років і в мене стаж 35 років. Чи можу я виходити на пенсію? Сьогодні на пенсію виходять ті жінки, яким виповнився вік 59 років. Але страхового стажу достатньо, і це максимальний стаж, який буде визначати право на пенсію вже аж у 2028 році. Тобто страхового стажу достатньо, потрібно досягти віку. Дивіться, пані Ірино, у нас тут є ще таке питання. Зараз в Україні кожні 10 працюючих громадян утримають 10 пенсіонерів. Да? Якщо брати прогнози на найближчі десятиліття, то вони достатньо невтішні. Тому що, наприклад, там, в 2050 році, тобто через 30 років, вони насправді прилетять дуже швидко, я це прекрасно розумію, на 10 осіб працездатного віку ми будемо мати аж 23 пенсіонера. Тобто, ну, як я розумію, можливо, я не розбираюся, але, тим не менш, пенсії не буде, або комусь її вистачати буде, а, ну, там, наприклад, 10 чоловік її отримують, 13 не отримують. Який, взагалі, вихід з цієї ситуації бачить держава? Я хочу, щоб ви розуміли, що, можливо, в 2050 році ніхто ж не може спрогнозувати звичайно, деталі, далеко, тому що на це впливає і демографія, на це будуть впливати і... Ну, стратегія ж є якась? Саме так. Ну, от але яка стратегія? Я можу на сьогоднішній момент лише констатувати такий факт. Що останнім часом ситуація щодо співвідношення кількості застрахованих осіб до пенсіонерів дещо покращується. Якщо ми раніше дійсно говорили, що в нас один працюючий утримував одного пенсіонера, то сьогодні, маючи 13,3 мільйона застрахованих осіб, ми маємо 11,3 мільйона пенсіонерів. Тобто, по факту, 10 працюючих утримує 8,5 пенсіонерів. Тобто сьогодні ситуація покращилася насамперед за рахунок того, що кількість застрахованих осіб, навіть попри те, що хтось працевлаштувався, хтось звільнився, вона з початку року навіть показує тенденцію до зростання. Крім того, на сьогоднішній момент ми бачимо і певну кількість фізичних осіб-підприємців, у яких покращується платіжна дисципліна. Тобто фізична особа-підприємець є застрахованою тільки через те, що вона сама за себе сплачує єдиний соціальний внесок, виходячи з мінімальної заробітної плати. В подальшому це їй дає право
отримати страховий стаж і отримати право на пенсію. Тобто тенденція сьогодні покращується. Ну, в будь-якому випадку, як на майбутнє, то тут безумовно потрібно говорити про те, що має розвиватися економіка, має зростати середній розмір заробітних плат. Та, то зрозуміло. І ми сьогодні вже маємо, от мінімальна зарплата сьогодні 4123 гривні, а середня заробітна плата, з якої сплачуються внески, більше 9 тисяч. Ага. Ірина, ще можна дуже коротко на сам кінець. Дивіться, з наступного року не всі українці, які досягли пенсійного віку, зможуть вийти на пенсію, та виплати будуть призначені лише тим, хто матиме, от я записав собі, від 27 років трудового стажу, та? Що іншим робити? Справа в тому, що це стратегія державна, яка базується на ухваленому Верховною Радою законі. З кожним роком тривалість стажу на один рік збільшується. І сьогодні, в цьому році, це 26 років для виходу на пенсію, наприклад, чоловіку в 60 років, наступному 27, і таким чином... Це стратегія, запланована державою. Саме так, це в законі виписано. Мінімальний страховий стаж, який дає право на пенсію. Що робити людині, в якої такого стажу немає? Щонайменше є три виходи з ситуації. Перше, продовжувати офіційно працювати, набути стаж. Так. Друге питання, не працювати, але маючи стажу не менше 15 років, вийти на пенсію, наприклад, в 65, тому що в нас так звані коридори пенсійного віку. Ну, отримувати відповідно мінімальну пенсію. Зрозуміло. І третій вихід, є можливість за ті періоди після 2004 року, коли особа офіційно не працювала, не належала до категорії застрахованих осіб, докупити собі страховий стаж. От так, зрозуміло, навіть така є послуга. Спасибі вам, насправді шквал запитань, актуальне для всіх запитання, скільки б років не було, 20, 30, 40, 50, всіх це цікавить, всі накопичують вже зараз, тому запрошуємо постійно нас в гості, є про що поговорити, як кажуть. Та? Ірина Ковпачко, заступник голови правління Пенсійного фонду, наш гість сьогодні, думаємо про майбутнє вже, щоб пенсія була як у, знаєте, як у касті у закордонних пенсіонерів, коли життя лише починається з виходом на пенсію. Спасибі.